Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні о 3-й ночі помер Михайло Башаєв, військовий 131-го окремого розвідувального батальйону, який травмувався внаслідок вибуху гранати в будинку на вулиці Макаренка, 2 у Тернополі. Про це нам сьогодні розповів завідувач відділу інтенсивної терапії Тернопільської обласної університетської лікарні Олег Єм'яшев. Зазначу, 4 січня для Михайла Башаєва 22 осіб здали кров. Про це нам повідомив головний лікар обласної станції переливання крові Петро Лучанко. За його словами, зібрали більше 8 літрів крові. Товариш пораненого Любомир Грабас розповів, що Михайлу 3 січня робили операцію, ще одну зробили 4 січня. Тоді стан чоловіка був важким. Коли відбудеться похорон Михайла Башаєва, наразі невідомо, каже його знайома тернополянка Катерина Бойко. За її словами, це залежить від того, коли тіло заберуть з моргу. Зазначу, від вибуху на вулиці Макаренка, 2, одна людина загинула на місці. Ще один травмований зараз перебуває у Тернопільській обласній університетській лікарні. Його з відділення інтенсивної терапії перевели у відділення нейрохірургії. Стан травмованого стабільний, у нього множинні осколкові ураження. Про це нам сьогодні повідомив виконувач обов'язків завідувача відділення нейрохірургії Тернопільської обласної університетської лікарні Олександр Трибуль. За його словами, травмованого оперували у ніч з 2 на 3 січня. Зазначу, повідомлення про вибух гранати у будинку на вулиці Макаренка, 2 у Тернополі надійшло на лінію обласного управління з питань цивільного захисту населення 2 січня о 15 годині 20 хвилин. Про це нам повідомив оперативний черговий цього управління Ярослав Скалецький. Зовні будинок не ошкоджений, сусідні квартири теж. Ви бачите кадри кімнати, де стався вибух. Ящики, щоб нічого кого не було. Будеш тут чи... За словами начальника слідчого управління Нацполіції в області Володимира Галевича, у будинку на Макаренка, 2 у Тернополі, де стався вибух, вибухнула оборонна граната F1. Хто приніс її у приміщення і кому вона належала, наразі невідомо. Тривають слідчі дії. Про це нам сьогодні повідомив заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, правоохоронці порушили кримінальне провадження за 3 статтями Кримінального кодексу України. 115-ю – раптова смерть під час нещасного випадку, 263-ю – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, а також 128-ю – необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Стан 2 підлітків, які травмувалися під час вибуху гранати у селі Колодіївка, стабільно важкий. У них множинні осколкові ураження. Один травмований знаходиться у відділенні реанімації, інший – у хірургії. Про це нам сьогодні повідомив головний лікар обласної дитячої лікарні Григорій Корицький. 24-річного травмованого з відділення інтенсивної терапії міської лікарні номер 1 перевели в офтальмологічне відділення Тернопільської обласної університетської лікарні. У нього множинні осколкові поранення обличчя, грудної клітки та шиї. Про це нам сьогодні повідомив завідувач відділу інтенсивної терапії міської лікарні номер 1 Петро Комар. Ще один травмований знаходиться у відділенні нейрохірургії Тернопільської обласної університетської лікарні з множинними осколковими ураженнями. Стан стабільний. Про це нам сьогодні повідомив виконувач обов'язків за відділу цього Тернопільської обласної університетської лікарні Олександр Трибуль. Про стан 5-го травмованого, який знаходиться в отоларингологічному відділенні університетської лікарні, нам сьогодні розповів завідувач цього відділення Ігор Гавура. Хворий нас поступив 3-го числа, він отримав баротравму і оскольчений перелом передньої стінки лівої лобної пазухи. На поступленні стан був у середній важкості. Йому була проведена первинна обробка рани лобної ділянки, ушита рана, і через 2 дні йому було проведено тимпанопластику, відновлення барабанної перепонки зліва. За стан хворого задовільний. Стан слуху покращився, барабанна перепонка ціла. Ще день-два і він піде додому. В якому стані дівчина, яка перебуває в обласній університетській лікарні, дізнатися нам не вдалося. Її стан завідувач відділу інтенсивної терапії обласної університетської лікарні Олег Єм'яшев ситуації
не коментує. Зазначу, вибух у селі Колодіївка під Волочиського району стався 2 січня близько 23-ї години. Про це нам повідомив черговий управління цивільного захисту Тернопільської облдержадміністрації Євген Іськів. Причина вибуху – необережне поводження з гранатою. Це версія поліції, яку озвучив 3 січня начальник слідчого управління Нацполіції в області Володимир Галевич на прес-конференції. На цих кадрах ви бачите приміщення у селі Колодіївка під Волочиського району, де стався вибух. Сьогодні в Україні стартувала реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме вона до 31 січня. Про це повідомив відповідальний за ЗНО в Тернопільській області Юрій Шейнюк. За його словами, тернополяни можуть зареєструватися на пробний тест на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вартість одного пробного тестування – 138 гривень. Як повідомив Юрій Шейнюк, кожен учасник може зареєструватися не більше, ніж на 2 предмети – українську мову і літературу та будь-який інший предмет. Ситуація з статистикою реєстрації, що години, що навіть кілька хвилин міняється, адже вона відбувається в онлайні і цифри щораз змінюються. Ми плануємо орієнтовно, як і кожного року, десь від 60% учасників пробного тестування в порівнянні з основною сесією. Тобто це більше половини, і це переважна більшість тих, хто буде брати участь в основній сесії. Зареєструватися на пробне тестування потрібно за відповідною електронною програмою, роздрукувати відповідний реєстраційну картку і квитанцію про оплату, оплатити цю квитанцію в якому відділенні банку. І таким чином реєстрація буде остаточно завершена. Після цього, орієнтовно 20 числа лютого, на сторінці, яка створюється для кожного учасника тестування пробного, буде запрошення на пункт тестування. Пробне тестування відбудеться 16 березня з української мови літератури і 23 березня з інших предметів. Тому реально можна зареєструватися не більше, ніж на 2 предмети. Майже 300 людей о 13-й годині заколядували біля будівлі Тернопільської обласної ради. Про це нам повідомила прес-секретар облдержадміністрації Мар'яна Юрик. Акцію назвали «Коляда челендж». У ній взяли участь працівники обласної ради, облдержадміністрації та діти. Більше про це дивіться в інформаційному випуску о 17-й годині. Сьогодні о 18-й годині в торговому центрі «Подоляни» у Тернополі одночасно колядуватиме понад 1000 людей, повідомив співорганізатор заходу Андрій Костюк. Таким флешмобом планують встановити рекорд – наймасовіше виконання коляди. Також під час заходу роздадуть 500 пампухів і збиратимуть кошти для дітей з інвалідністю, каже Андрій Костюк. Будуть представники книги рекорду Тернопільщини, які спеціальними своїми методами порахують всіх учасників, які будуть, зафіксують це і потім видадуть певний сертифікат. Я впевнений, що рекорд буде встановлено, тому що минулорічний рекорд, який ми зробили, це було близько 500, не пам'ятаю точно, 500 з лишнім людей. І то зараз вже на подію підписано біля 1000. Є також благодійний напрямок. Ми печемо такі благодійні пампухи, так звані, і будемо роздавати безкоштовно людям. Ну, звичайно, хто захоче з людей, то може взамін дати пожертву, яку ми спрямуємо діткам з важкими формами інвалідності. Пожертва не мусить бути якоюсь там величезною, може бути символічною, але оскільки нас є багато, нас буде, не знаю, 1500-2000. Якщо хтось має ім'я Марія і буде святкувати відповідно цей день, то тим більше запрошую, ми плануємо 1000 голосів заспівати «Много еліта» в кінці «Всім Маріям».
Зазначу, такий захід в обласному центрі проводять вдруге минулого року під час флешмобу «Україна чекає на тебе». 500 містян заспівали дві колядки «Добрий вечір тобі» і «Нова радість стала». Андрій Костюк каже, провели його для тих українців, які не живуть в Україні. Це все, що я встигаю вам розповісти на цю годину. Більше про події дня вам розповість моя колега Соломія Струс. На все добре!